І знову новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. Суха трава зайнялася у селі Городниця Гусятинського району і в селі Хмелева Заліщицького району. І у Тернополі горіло сміття на вулиці Липова. Під час пожеж ніхто не травмувався. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, каже оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Ісків. Вісім марок, на яких зображені портрети жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та в українській галицькій армії на початку ХХ століття, репрезентують сьогодні о 13-й годині в арт-галереї «Бункер Муз». Комплект марок із портретами українок випустила «Укрпошта». Про біографію жінок розповість історик Сергій Ткачов. Портрети цих жінок намалювала тернопільська художниця Марія Юрчак. В українських січових стрільцях відомо 34 жінки, які були в жіночій соті. В українській галицькій армії служила перша жінка-офіцер взагалі у світі – це Олена Степанів, наприклад, Ярема або Олена Кузь, яка була жінкою-кавалеристкою взагалі. Тобто, уявляєте, на коні скакала така і шаблею рубала ворогів, і про неї просто є багато легенд, і збереглися її нащадки-спадкоємці. Так, Оля Підвисоцька, яка народилася в Чорткові. Василина Ощепко, Павлина Михайлишин, Софія Галечко, яка гуцулами командувала в Карпатах. Це справжні марки, випущені Укрпоштою з номіналом, які можна відсилати і по Україні, і по всьому світу. Саме в цьому і мета – рознести якомога більшу кількість людей інформацію про цих жінок. 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових, учасників бою на горі Лисоня, репрезентували 12 листопада 2018 року у Тернополі. Графічні портрети українських військових також створила Марія Юрчак, а матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов. Через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі – у селах Куряни і Писарівка з 10 до 16.30, у Борщівському районі – в Озерянах з 9 до 17. У Гусятинському – в селах Оленівка, Перемийлів, Постолівка з 9 до 17. У Збаразькому – у Вишнівці, Залужжі, Максимівці, Збаражі з 9 до 17 та у селі Дзвеняча з 10 до 17 години. У Зборівському районі – в селах Оліїв, Тростянець, Серединці з 10 до 17. У Козівському районі – у селі Вівся та на хуторі Веснівка з 10 до 17. У Кременецькому районі – у селах Кокурів, Старий Почаїв, Будки з 10 до 16 години. У Лановецькому районі – в Ланівцях з 9 до 17. У Монастирському районі – у селі Красіїв з 9 до 17. У Підволочиському – у селах Скорики, Галущенці, Новосілка, Новосело з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – у Голгочі і Волиці з 9 до 17, в Тернополі на вулицях Весела, Квітова з 9 до 13, у Тернопільському районі – в селах Костянтинівці і Почапинці до 24 години. У Чортківському районі – в селі Біла і в Чорткові з 8 до 16.45, у Шумському районі – в селах Новостав, Бірки, Соснівка, на хуторі Михайлівка з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Сьогодні на біатлонній базі «Тисовець» на Львівщині стартує другий етап чемпіонату України з біатлону серед юніорів. Триватиме він до 18 березня, повідомила суддя змагань Світлана Крикончук. За її словами, тернополяни на юнацькому чемпіонаті здобули 3 золотих нагороди у змішаній та одиночній естафетах у 2 вікових категоріях. Ці змагання на базі «Тисовець» тривали з 8 до 12 березня. Участь у чемпіонаті серед юнаків взяли близько 100 спортсменів 2001 року народження і молодші з Тернопільської, Львівської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської областей та з Києва, повідомила суддя змагань Світлана Крикунчук.
За добу у Тернополі народилося 17 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 новонароджених, 3 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 8 дітей, 2 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.